гузар на кожен день. 4 березня. Якщо щиро прагнемо стати на шлях до єдності, то треба старатися, незалежно від того, до якої конфесії належатимо. Думати однаково, по-християнськи. Згадаємо слово святого Павла. А втім, брати, радійте, прагніть до досконалості, підбадьорюйтеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Це дуже допоможе нам, якщо в наших думках, словах і ділах створимо одну справді християнську атмосферу. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.